Доброго всім вечора! Сьогодні ми послухаємо порад та рекомендації досвідчених місцевих садівників, які ще в 1996 році об'єдналися, щоб гуртом вирішувати питання. Бо, як стверджують самі садівники-аматори, тільки разом можна прийти до спільного знаменника в скрутних та суперечливих моментах. А мета в усіх одна – вирощувати продуктивні фруктові дерева та смачні плоди, які б добре продавалися. Ми тут дуже підходимо прагматично. Ці садівники, які вирощують плоди, вони вирощують тільки те, що воно продається і що воно конкурентоспособне на нашому ринку. Ця думка дуже слушна, адже в приватному бізнесі свої суворі правила. Добре продаватися може тільки якісна продукція, інакше одного разу ошукані покупці таким товаром більше не зацікавляться. Хоча й у питанні, яку продукцію можна вважати якісною, немає однакових думок. Скажімо, новітні віяння стосовно органічної і натуральної їжі, яка безумовно корисна, та зовсім не кожен покупець зупинить на кривому і хробашливому яблучку погляд. Особливо ж, коли поряд продаватимуть фрукти, про натуральність яких мова не йде, зате на вигляд вони апетитні, соковиті і правильної форми. Зараз дуже таке модне віяння – натуральне яблуко. Да, воно смачне, ми сьогодні його пробували. Це сіріус. Це яблуко, яке не потребує захисту від хвороб. Але одне «но» – щоб воно було, ще товарний вид мало. Розумієте? Щоб не втратити натуральність та зберегти товарний вигляд фруктів, треба прислухатися до прогресивної думки провідних селекціонерів світу. Саме так і діє садівник з Летичева, який каже, навіть класика з роками видозмінюється. Тому консерватори сьогодні відверто програють, бо це стосується і яблук. Є і старі сорти, можна сказати, класика, і є зовсім нові. Для прикладу, от зараз в нас появилися такі сорта, літніх сортів, як Вільям Спрайт, Клоуз, Дискавері, Белькорф, які вони стійкі, по-перше, смачні яблука. І це яблука дають змогу, що майже людина може споживати яблуко в свіжому вигляді цілий рік. Бо в червні місяці, отже, Клоуз вже дає яблуко в червні, в кінці червня. Віталію Михайловичу, от скажіть, будь ласка, та наука, агрономія, яка стосується садівництва саме, ту, яку ви вивчали колись, і те, що зараз якісь є нові віяння, можливі наукові, чи вони розходяться, чи вони такі ж, як і завжди? Ні. Все життя рухається вперед і рухається наука, і тому появляються нові способи обрізки дерева, нові препарати для захисту її від шкідників, хвороб. Ви користуєтеся новими цими? Обов'язково. Справа в тому, що зараз без цих нових препаратів неможливо. Но потрібно це старатися, особливо в товарному виробництві, хто виробляє продукції, плоди, мається на увазі, вирощувати імунні сорти. От, для прикладу, я вам назву імунні сорти яблуні. Це Оріон, Сіріус, Луна. Це яблука, диплоїди, триплоїди. Це зелені яблука, які створені на базі Golden Delicious, скрещені з сортом Топаз. Там Розела, червоне яблуко, дуже, дуже гарне. Рубінола є. І Ред Топаз. Це... Тобто ви перейшли вже майже на всі нові сорти? Ну, оці я вам назвав, ці сорта і ці літні сорта, для того, щоб людина могла посадити, і менше було цього отруду хімікату. Якщо, для прикладу, поляки застосовують 35 разів оприскуємо, то ну, я, 3 рази достатньо, щоб ці сорта їх витягнути, і вони були товарні, вони смачні, і вони були майже органічні, майже без яду. Чоловік, який віддавна вирощує саджанці плодових дерев, не нарікає ні на морози, ні на посуху. Звісно, господарює він не в ідеальних та відокремлених від погоди умовах. Але за довгі роки роботи переконався, коли до справи братися з науковим підходом, матимеш результат. В наш час боротися з посухою – це не проблема. Є капельне зрощення, є вода, і це поливається, вноситься разом з водою мінеральні добрива, підживлюється, і це вирішується всі проблеми з посухою, боротьби з посухою. А цей садівник із Галичини, узявши на озброєння наукові дослідження, взяв та посадив в 2003 році 4 гектари персикового саду. На подив усіх скептиків дерева давали пристойний урожай, а інколи й дуже тішили господаря.
Любомир Стернійчук, утім, не приховує. За 14 років набив чимало гуль, зате й отримав перший в Західній Україні досвід вирощування персиків, який вважалося є культурою суто південних регіонів. Та садівник довів, персики можуть чудово почуватися в наших кліматичних умовах, коли їх правильно доглядати, зокрема, здійснювати профілактичні заходи проти хвороб і давати гарні врожаї. Причому зиск від продажу в п'ятеро, а то й більше, перевищував витрати. Бо чоловік зумів домогтися низької собівартості вирощування плодів. Однак персики вимагають неухильного дотримання технологій, які простими ніяк не назвеш. Зате тепер садівник вирощує не тільки персики, а й абрикоси, сливи та інші кісточкові культури. І всім колегам радить не боятися ризикнути, бо справа дійсно того варта. Такі фрукти ніколи не залежуються на ринкових ядках. Найбільша увага садівників була прикута до яблук. І це не дивно, адже яблука були і залишаються традиційно основною фруктовою культурою в Україні. От тільки в садівників, котрі спеціалізуються винятково на цих фруктах, із закриттям російського ринку виникло чимало клопотів з реалізації продукції. Таким радили бодай частково перепрофілюватися на інші культури, приміром, горіхи, яких є кілька видів. Та певна річ, не кожен садівник готовий до кардинальних змін. Садівник із Запорізької області, який приїхав за порадами щодо вирощування яблук, не наважується на подібний поворот у своєму бізнесі. Хоча з продажем яблук мав чималий клопіт, однак його можна зрозуміти. Виростити сад – робота не одного року і навіть не одного десятиліття. Яблука, персики, виноград – усе те, що у вас тут є в саду. Чи воно гарно продавалося? Не дуже. Тяжело. Тяжело і хочеться іменно сорта, які хоч дуже хорошо продаються, товарний сорт. Навчитися вирощувати хороші сорта і все буде продаватися. У нас є такі старі сорта, які тяжело продаються, але стараємося, працюємо, вирощуємо. Чи великий у вас сад, які площі? 50 гектар. Це великий, звичайно, садок. Нормально. Чи ви плануєте також ще горіхами займатися? Плануємо, тільки плануємо. Ізучаємо, готуємося, щоб вже як посадити, то були довольні тим, що отримали результатом. Чи велика конкуренція от у вашому регіоні саме серед садівників? На фрукти – да, на сад, на горіхи – ще ні. Ну, горіх дуже довго росте і отримати урожай – треба поработати, треба старатися. Але горіх – різниця від горіха. Скажімо, фундук, який настійно радить вирощувати саме для промислових об'ємів голова Хмельницького клубу садівників-аматорів, якраз не вимагає значної трудоємності і попит на нього не зменшується. Це дуже культура виважена, вона довгострокова і вона не потребує крапельного зрошення, що дуже важливо. Ми маємо гарну колекцію, ми закупили ще під авторським правом в Академії лісного господарства 15 років назад українські сорта, які набагато перевищують по своїм якостям і морозостійкості європейські сорта. Чи вони такі ж крупні, скажімо, як європейські? Вони дуже крупні, ви можете подивитися, ми їх привезли і ми зараз їх тільки вже з цього року, згідно ліцензії, ми маємо право про них говорити і маємо право їх розмножувати. Ми віддали ці зразки в інститут на розмноження в лабораторії інвітро. Так що я рекомендую нашим подолянам спокійно садити фундуки. Це перекресно опиляєма рослина і вона потребує 2-3 сорти. У нас є 6 сортів і воно... Ця культура вже через на другий рік вже дає повністю віддачу. І 100 років буде для це культура, яка буде для внуків і для правнуків. Що в нас немає жодного фундукового саду, справді дивно. Бо ж лісові горіхи завжди росли і плодоносили в Україні. Тож їхні окультурені брати також мають почуватися в нашій місцині добре. Тим часом фундук в Україну досі завозиться з-за кордону. А от щодо волоського або ж грецького горіха, то на мій особистий превеликий подив досі не знайдено і не виведено такого сорту, який би відповідав усім стандартам для промислового вирощування. Садівник Владислав Бігун віддавна міськує над цим питанням. Грецькі горіхи, які росли і плодоносили в нашій кліматичній зоні, для промислових масштабів не годяться. Плоди невеликі, шкаралупа товста і тверда, серцевина темніша, ніж треба, та й на смак не настільки солодка, як завезені за кордону горішки. Але пану Владиславу, як він сам зізнався, волею випадку все ж вдалося отримати горіх, який відповідає майже всім показникам.
Ми вже маємо одного кандидата на цей конкурс, тобто мій особистий горіх, який я вже розмножую. Ми його назвали, самі назвали Завадинський по назві населеного пункту. Тобто це Завадинці Городоцького району на Хмельниччині. Він крупний, він легко колиться, він має білу серцевинку, він добре врожайний, він ринковий. Питається, що ще я хочу? Він розпускається так, як звичайні горіхи. Тобто я ще хочу знайти такий, щоб пізно розпускався, не мерз від весняних заморозків. Чому питанням пошуків нового сорту горіха переймаються приватні бізнесмени-садівники, а не селекційні інститути України, у чоловіка є відповідь. Вони не потягнуть цієї теми. Чому? Не цікаво, не фінансується. Приватна ініціатива краще працює, ніж державні структури. Тут не треба нам боротися, просто треба включатися в цю роботу і розшукувати. Тож волоські горіхи садівники радять садовити лише для домашнього вжитку, бо для приватного підприємництва це надто великий ризик. А тим, хто вже в садівничому бізнесі, рекомендують вирощувати ще й мигдаль. Хоча все вважають, що вона південна культура, але ми такі привезли сорта. У нас дуже добре себе веде, видержала морози 12-го року. Це теж культура перекресного поляємая. Но ми зараз її робимо головне на підвой персик маньчжурський, який не вимерзає. А ще радять вирощувати ягоди, які гарно закуповують іноземці. Малина, яка йде, це англійська селекція, яка йде для заморозки, так називаємо шокова заморозка. Зараз у нас от планується тут вже батьків сад буде строїти цю заморозку, так що наші подоляни можуть спокійно здавати ягоди, но тільки определені сорта. Це літні сорта з ароматом, які можна потім буде продати в країни Скандинавії. Перспектив, як бачите, чимало для тих, хто серйозно береться не тільки до вирощування фруктів і ягід, але й до питання продажу свого товару. Проте садівництво, як і будь-яка інша справа, не терпить дилетантства. І перш ніж зважитися на рішучі кроки, варто порадитися з колегами, які вже набили собі гуль і готові поділитися досвідом та вберегти вас від помилок. На цьому бувайте. До побачення.